Експерт-клуб. У Дніпрі зібрались футбольні тренери, гравці та журналісти, аби обговорити матч чемпіонату Європи «Литва-Україна», що завершився перемогою нашої національної збірної з футболу. Рахунок порадував українських вболівальників – 0-3. Такі дискусійні наради вже пройшли у Києві, Львові і тепер у Дніпрі. Перший віце-президент Української асоціації футболу Олег Протасов каже, експерт-клуб проводиться по всій Україні. Фахівці обговорюють футбольні події, аналізують та прогнозують. Тобто експерт-клуб розкриває секрети та підготовчу сторону футболу. Приємно послухати мнення футбольних людей о тому, як розвивається наша збірна. І от одна з цих зустріч сьогодні була. Матчі легко було сьогодні говорити, тому що така легка показалась і впевнена перемога над Литвою. Практически команда уже находится у цели попадания на чемпионат Европы. Но мы знаем, что еще рано об этом говорить, что мы уже сделали дело.